Європейська Хмельниччина. Сьогодні усі приховані і явні скептики децентралізації, які 5 років не дозволяли сільським радам об'єднуватись, або просто мовчки спостерігали за процесом, у кожному селі переможно б'ють себе в груди і говорять людям – це моя реформа. Тепер всі вони взяли успіхи децентралізації собі на виборчий прапор і обіцяють її завершити. Але як і тоді, не мають уявлення, що потрібно робити. Я з перших днів реформи працюю з командою децентралізаторів Європейської солідарності. Працюю з об'єднаними громадами Хмельницької області. Я добре знаю, як ми починали і як нам продовжувати. Я добре знаю, чого хочуть люди. І основне – це зростання добробуту і безпеки. Разом ми будемо продовжувати будувати Європу на рідній землі. Розвинені українські міста і села, де мешкають щасливі родини – це ті цінності, які я поділяю. І мрію збудувати Європу в наших рідних громадах. Збудуємо Європу для себе разом –